Патрульні поліцейські приїздили до першокласників 27-ї школи та провели урок. Розповідали школярам про таке. Правило дорожнього руху. Не можна перебігати дорогу на червоне світло. Треба проходити дорогу на зелений світ і що треба дивитися вліво і вправо. Що бігати по дорозі не можна. Тобі сподобався урок? Так. Да. Де ми з вами переходимо дорогу? Яка така у нас, скажімо, є тваринка, яка втекла з парку? Зебра. Дякую. Ось такі знаки, бачите? Як ви думаєте, вони однакові, однакове значення мають? Різне, так? А який з них дозволяє? Дозволяє рух пішоходів, так? А який забороняє? Червоний кружечок у нас забороняє. Як у світлофора є червоний кружечок, так? Колір, який забороняє рух. Всі знають, що на червоний колір світлофора йти не можна? Якщо нема світлофора, якщо нам треба подивитися вліво і вправо, тоді вже треба переходити. Добре. Але перед тим, як переходити дорогу, ми тримаємося за ручку дорослого. Зрозуміли? Ще треба взяти дорослого за руку. Патрульні зі школярами виготовили брелки у вигляді світлофорів зі світловідбивними смужками. Ось на світло, яку ми наносимо колір, а потім приклеїмо до світлофорика. Є, так? Це світофор. Куди будеш його вішати? На рюкзак. Він буде мені світитися і водитель може побачити і перепустити пішохода. Такі, що світиться, його можна чіпляти везде, навіть отут і везде. Поліцейські подарували дітям книги під назвою «Тисяча і один поворот». Загалом житомирські патрульні відвідали вже близько 50 класів. Уроки з поліцейським проводитимуть і надалі. Ніна Томчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.